Ось така от краса. Це все, що залишилося від напису митрополит Василь Липківський, показує краєзнавець Сергій Ганицький. Каже, не в кращому стані і слова на плиті поруч. Уже від плину часу почали затиратися літери, в принципі, не весь текст можна зрозуміти. Тому, додає, навряд чи містяни зможуть розібрати, що це за чоловік. А постать, говорить, незвичайна. 22 травня 1919 року у Києві разом із хором під орудою Миколи Леонтовича він відслужив першу літургію української мови. Тобто, фактично, перші такі кроки, які були зроблені по стороні Української православної церкви. Народився митрополит на Уманщині. 3 роки працював у Черкаській гімназії. Нині це Москолич. Тому, додає краєзнавець, саме тут його і увічнили у камені. Пам'ятник Василю Липківському звели на території музичного училища. І, як розповів його директор, робили це дуже швидко. Йшов сніг і дощ, тож майстри, які встановлювали скульптуру від опадів, рятували її плівкою. Де встановлювати пам'ятник, ніхто не запитував. Розорали клумби і почали роботи, каже директор Москоледжу Валентин Хороший. Йому показали лише рішення міськради. В одну мить прийшов трактор, раз, поламали все і так далі, і так далі. Ну чому? Тому що готове місце. Тобто дешевше його було будувати. Було зрозуміло, що він буде облущуватися, що будуть відпадати букви, які там є, що ґрунт буде сідати. Пам'ятник будували до створення Української помісної церкви, розповідає митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн. Тоді головою обладміністрації був Юрій Олегович Ткаченко. Він, як людина віруюча, теж прийнявся цією ідеєю і вирішив сприяти реалізації цього. Але, звичайно, не за бюджетні кошти. Пам'ятник збудували за гроші вірян. Їх збирала церква, він обійшовся у 500 000 гривень, додає владика Іоанн. Але взяти його на свій баланс не могли, бо ділянка, каже, не їхня. Тому документами займалася міська й обласна влада. Велися оці процеси, але вони не були доведені до кінця. Тому що тоді несподівано приїхав Порошенко Петро Олексійович. Поміняв губернатора. Як відкривали пам'ятник, бачите на екрані. Це було 18 січня 2019 року. Тоді на зустрічі з президентом і митрополитом Епіфанієм були сотні містян, розповідає черкащанка Оксана Голій. Зараз розчарована, що пам'ятник, який так урочисто презентували, руйнується. Лучше би ці гроші вложили. Краще б за ці гроші збудували щось для дітей, чи парки розвивали, або на реконструкцію Москоледжу їх витратили. На баланс черкасам пам'ятник ніхто не передавав. Усім займалася обласна адміністрація. Телефоном розповів головний архітектор міста Віталій Чернуха. Вони були замовниками цього будівництва. А після того, як вони його зробили, вони повинні були його здати в експлуатацію і передати комусь на баланс. Тому всі питання я б задавав їм. Керівник обласного управління архітектури та містобудування Василь Дмитренко поспілкуватися із Суспільним на камеру не зміг, хоча обіцяв прокоментувати ситуацію. Телефоном розповів, пам'ятник і не на їхньому балансі, але нині це питання вирішують. А поки пам'ятник нічийний, літери на ньому власним коштом відреставрує церква, каже владика Іоанн. Зараз шукаємо гравіювальники, які вигравіюють букви, які вже не зможна звідти буде видерти. Ольга Уржій, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.